і підняла цю тему. А, подруга. І це питання... вона скаржилася подрузі, так, правильно? Так, і це питання не лише гендеру, це вже і людських відносин. Ми вже, до речі, у прямому ефірі, друзі, так. І доброго дня, ви дивитеся YouTube-канал «Кременчуцькі новини». Нагадаю, ми працюємо наживо, і сьогоднішній прямий ефір присвячений гендерному питанню в Україні. Мене звати Антон Воробйов, також хочу представити нашу гостю, це Лариса Дроздова, медіа-експерт. Вітаємо вас в нашій студії. Дякую, да, всім привіт. Мені дуже приємно, що ви запросили мене на цей ефір. Ну, тема болюча, звичайно, і... сподіваюся на те, що ефір буде жвавий, що наші глядачі приєднаються до ефіру, приєднаються до цієї теми, і ми так смачно поговоримо про це. Я також хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете задавати нам питання у чаті на Ютубі, і ми одразу у прямому ефірі наживо будемо всі разом шукати на них відповідь. Також буде вже потім запис ефіру, можна буде дивитися, долучатися, задавати питання. Я думаю, цю тему ми піднімаємо сьогодні вперше у такому форматі, у форматі бесіди. Але у майбутньому, я вважаю, цю тему потрібно підіймати і надалі, обговорювати та шукати, можливо, шляхи вирішення гендерного питання. Так, тому що питання гендеру наразі підіймається майже усюди. Певно, і проблеми щодо цього питання, які створюються або які існують, виникли через те, що Україна почала свій шлях до вступу в Європейський Союз. Ми знаємо європейські цінності, які є. І я саме побачив ваш допис у Фейсбуці, саме через нього і вирішив поспілкуватися з вами у прямому ефірі. Мені стало надзвичайно цікаво послухати вашу позицію. Можете нагадати мені та нашим глядачам розказати, про що йшла мова у цьому дописі? Якщо я не помиляюся, то мова йшла про те, що, ну, на жаль, я не кажу, що всі чоловіки, да, але я багато разів стикалася з тим, що чоловіки, ну, не можуть примиритися, може, намагаюся підібрати правильне слово, з тим, що жінка, ну, в якихось питаннях краще розуміється, да, скажімо так, десь талановитіша, знову ж таки, в деяких питаннях. І дуже часто я стикалася на роботі, на всіх майже роботах, на яких я працювала, да, на каналах, з тим, що чоловіки, принижуючи мене, хочуть таким чином, намагаються, мабуть, таким чином бути вище, бути розумніше. Ви ж розумієте, що це може зробити таке тільки людина, яка, ну, скажімо так, є слабкою. Так. Якщо у людини є певний багаж досягнень, їй не потрібно виїжджати на комусь, щоб здаватися собі ще кращою. Це точно не впевненість. Так, і я пам'ятаю, що під цим постом така у нас жвава дискусія розвинулася, і дуже багато жінок підтримали мене, і я так розумію, що це питання болюче для них, і, ну, на жаль, це не дуже добре. Я також зустрічала чоловіків, які просто раділи моїм успіхам. Да? Я там писала про мого батька, дядю, дідушку, які я зараз перейду на російську, тому що вони большое влияние на мене казали, да, папа, дядя, дідусь, вони завжди радувались моєму, це, да, ж ваші родичі, родина, да, це, да, цілком нормально. Ну, там, коли тому, да, тому то це був крик душі, тому що, ну, я чекаю від всіх чоловіків саме такого відношення. Мені здається, ну, я сама така, якщо я бачу там, що чоловік в чому-то успішен, то я просто от впитую, я хочу узнати, як у нього це виходить. Да, жінка, мужчина, тут для мене взагалі ніякої різниці немає. От я смотрю на вас, ви талантливий молодой человек, и я балдею от нашего общения, понимаете? И я прислушиваюсь к вам, мы с вами общаемся, вы что-то получаете от меня, я что-то получаю от вас, и это прекрасно. И неважно, там, мужчина, мы женщина, и хорошо даже, что мы разного пола, потому что, ну, знаете, это... Как бы были все одинаковые, было бы, ну, не цікаво, да. Женщины, как, мужчины с Марса, женщины с Венеры. И это прекрасно, что мы разные. И мы можем друг у друга учиться, и, как это, сотрудничать, у нас вот
вкладывая нашу энергию, получается, это синергия, которая может привести, ну, к грандиозным результатам. Поэтому я за наше сотрудничество. Ну, давайте ще на початку нашого ефіру все ж таки визначимося з поняттям гендер. Давайте. Якщо казати простою мовою, як я дивився на ті же Вікіпедії, там пишеться, що це загалом характеристика, вона соціально-біологічна, через яку визначається поняття чоловік та жінка. Пол. Тобто пол, да? Женський пол, мужський. Але з того ж боку, є у людей і інші думки, що гендер – це більше, ніж просто стать. Це таке вплив усього нашого суспільства. Наприклад, коли народжуються діти, хлопчик або дівчинка, одразу батькам повідомляється, у вас хлопчик, у вас дівчинка. І так прийнято там... Образ такий сразу в голові. Сразу, так, хлопчик, він повинен бути мужнім, сильним, хоробрим. Його, і условності пошли. Йому ми купуємо синеньку ковдру. Дівчинка повинна бути красивою, слухняною, принцескою. Їй ми купуємо рожеву ковдру. І потім все це набуває все більших і більших масштабів. Наприклад, у школі також я читав сьогодні, коли готувався до ефіру, є твердження, що поняття гендеру і всі проблеми, які з цим пов'язані щодо несприйняття деякими людьми, ролі чоловік, жінка або ще хтось, все йде від виховання. І з цим можна погодитися. Ось навіть ви мені розповідали, у вас батько, дідусь, всі вас підтримували, і ви навчилися спілкуватися з чоловіками, очікувати, можливо, якоїсь підтримки, ну, загалом знаходити щось спільне, навіть у відмінностях. Зараз ми бачимо таку ситуацію по всій Україні. Дуже багато дітей виховуються або без батька, або без матері. Ну, найчастіше без батька. Я знаю дуже багатьох таких людей. І ви знаєте, ну, вони ось відрізняються від тих, хто виховувався у повних сім'ях. До речі, можу з вами не погодитися в тому сенсі. Так, звичайно, ідеальний варіант – це повна сім'я, звичайно. Але все залежить від того, від любові. Батьки ж також є різні. Ну, і мами є різні, і папи є різні. Да? І мамине отношення може бути як отрицательне, так і положить, і ну, папина так. Такое же. Да? Поэтому, з одного боку, звичайно, повна сім'я – це повна сім'я. Дитина росте в гармонії. І бачить і папу, і маму. Але як вони себе поводять, це вже інше питання. От. Так. Тому я 100% згоден. Да, я думаю, що просто можна настільки закомплексувати ребенка отношенням со стороны папи і со стороны мами, що іноді кажеться, ну, лучше б одного із них не було в сім'ї, ну, пусть приходять по вихідним, да, і не закомплексовує ребенка. Поэтому я вважаю, що це тільки відношення і тільки, ну, любов. Любов, і тоді вже там не такий великий вплив неповноцінної сім'ї, скажімо так. Як ви вважаєте, чи потрібно з маличку заганяти дітей, ну, ось такі рамки? Як я зазначав, хлопчик повинен бути таким, таким і таким, дівчинка повинна бути такою, такою і такою. Поняла ваш вопрос. Смотрите, вот эти вот требования, ты должен, я вообще терпеть не могу этого слова должен. Есть хочу, и есть не хочу. И уже с возраста там, ну, вообще как бы уже родившегося ребенка говорят, поздно воспитывать. Воспитывать надо 9 месяцев беременности, саму себя. Вот. И, ну, вот даже с маленького возраста, когда оно уже начинает там ходить, понимать там какие-то бэкать-мэкать, уже никаких требований. Уже к нему надо прислушаться и говорить, солнышко мое, вот мне бы хотелось, чтобы ты сделал то-то, то-то, то-то. Или чтобы ты пошла вот туда-то, там помыла ручки, потому что так будет лучше. Не... Ты должен? Да не должен. Никто никому ничего не должен в этой жизни. Точка. И вот эти вот должен потом начинают еще больше комплексовать и вас, мужчин, и нас, женщин. Я не должна стоять на кухне. Вы не должны нас обеспечивать, понимаете? Мы, если вот два самодостаточных человека встретятся, вы умеете одно. Я... Прекрасная семья, я знаю, когда мужчина стоит на кухне и готовит шикарные вещи. И я знаю в таких же семьях женщину, которая зарабатывает деньги и обеспечивает семью. Ничего в этом плохого нету. Лишь бы вам двоим было хорошо. До речі, я особисто не дуже часто допускаю дівчат до плити. Плити, так. Мені і це правильно.
до м'яса особливо, ні, м'яса лише я так. Чоловічих рук діло. У нас є запитання на Ютубі від нашої глядачки, до вас звертаються. Чим підтримуєте ви такий девіз? В домі главним должен бути хто-то одна. Хто-то одна. Должен бути хто-то одна. Клас. Ось такий допис. Ну, знаєте, як говорять, мужчина голова, жінка шея, да? Вот. Ну, на самом деле, вот если мы буквально там 10 минут назад написала тоже пост на Фейсбуке, да, чем больше вы мне запрещаете, тем больше я это буду делать. Ну, или вот тоже недавно мне Валентин Бодрак подарил книгу, на которой прямо вот так вот на вот этой первой страничке цитата. Если женщина просит, лучше дайте ей это, она все равно это возьмет, понимаете? Я к чему это говорю? Во-первых, надо... Понятно, договариваться. То есть сотрудничество – это мы договариваемся. Мы сидим с вами, разговариваем. Вы хотите одно, я хочу другое. Мы пытаемся шукати найти… Шукати компроміс якийсь. Звичайно, якийсь консенсус. Конечно, очень часто я встречаюсь в жизни с ситуациями такими, что женщина хочет, мужчине это не нравится, он говорит нет, и через какое-то время я понимаю, что женщина все равно получает то, что она хочет. Ну, честь и хвала такой женщине, и честь и хвала, если она таким образом получила там, то, что она хотела, не... обидев, не унизив, не ограничив мужчину, скажем так. То есть он это сделал, наверное, подсознательно, не приходя в сознание. Але скільки ж вона з нього вип'є крові? Ну вот... Що йому доведеться просто погодитися. Іноді мужчинам, да, просто на, тільки не відстань, да, буває і таке. Скажеш ні, вона така, добре, і потім як почне думати, думаєш, краще б я одразу погодився, це було б набагато простіше. Ти що, обиделась? Ні. Так, ну ось, бачите, це також стереотипи, які існують. І у нас, до речі, є невеличкий мультфільм, він називається «Стать і гендер». Давайте його усі разом з вами переглянемо і потім будемо продовжувати. Продовжувати нашу цікаву та емоційну бесіду. Ось ми подивилися таке відео «Стать і гендер». Давайте ми поговоримо зараз трішечки про гендерні стереотипи. Чи, як ви вважаєте, вони потрібні? Ми вже розпочали перед мультфільмом їх обговорювати.
У чи потрібно їх позбавлятися? Да? Ну, давайте вдома і на роботі, скажімо так. Тому що я знаю, на роботі люди проводять часу, деякі навіть більше, ніж вдома. Тому це також надзвичайно важливо. У відносинах між людьми. Ой, ну я думаю, саме такий розпространений стереотип гендерний, мені, ну, на мою особисту думку, да, мені здається, що, мабуть, знаєте, от классическая фраза нашего премьер-министра Азарова: «Ты женщина, твое место на кухне». От с моей точки зору, ну, жінка своє місце, ну, по-перше, вибере сама і знайде своє місце під сонцем. По-друге, якщо вона, якщо їй подобається місце на кухні, нет проблем, пожалуйста. Ты на кухне, это твой выбор, ты получаешь от этого кайф, ты чувствуешь себя самодостаточной, ты таким образом самореализовываешься. Очень часто женщины самореализовываются в роли просто матери. Ну, домашнего господини, ну, скажем так. Ну, это також не якось неплохо, погано, принизило. Абсолютно, абсолютно, если это ее выбор. Но очень часто мужчины, как бы вот пользуясь вот этой крамольной фразой, считают, что это единственный выбор женщины. И ограничивают ее везде, во всех остальных реализациях. И часто женщина даже, ну, не может как бы понять, что и пощупать вот это, и попробовать, и узнать, какие еще у нее есть таланты. Як саме обмежують зараз? Ми живемо у 21-му сторіччі. Здається, жінки вже працюють усюди, де бажають працювати. Який є притиск з боку чоловіків? Ну, я слышу много історій. Як вважаєте, наскільки вони надумані? Я також чую багато таких історій. Ось там, я така незалежна феміністка. Женщина побила мужчину, да, мужа свого. Ну, то таке. Ну, чув, да, звичайно, чув, так. Ні, ну бувають і такі. Взяла пательню до рук, як огріє. Але розумієте, я чую дуже багато історій, навіть бачу на Фейсбуці, там, я незалежна, я феміністка, я за права жінок. Ну, це теж перебор, але, з моєї точки зрення. Але я ось їхала в маршрутці, і мені не уступили місце. І чоловік, місце. Так, не звільнив мені місце. А ще мені не подали руку і не заплатили за мене у кафе. А тут я хочу сказать, уже надо определиться. Либо ты феминистка, либо ты хочешь, чтобы тебя воспринимали как представителя там, женского пола, и вокруг тебя бегали, обеспечивали, заботились и все остальное. Либо ты как феминистка независимая. Да, естественно, если ты как феминистка независимая, то, ну, грубо говоря, почему тогда ты претендуешь на то, чтобы тебе уступали место? Опять же, никто никому ничего не должен. Да, у меня душа болит. Когда сидят молодые люди, над ними стоят уже неважно там люди уважаемого возраста, и неважно там это мужчина или женщина, и ребята, и девочки, и мальчики сидят, причем, да, тут уже тоже... Ну каком... так, это питание выхования, да, також. Да, это просто питание выхования. У семьи, как человек, вернемся к вашему вопросу, как человек может там обмежить жінку? Страхом запугивания, да, вот ты куда-то пойдешь, я тебе не дам денег. Она от него зависит. Он зарабатывает деньги, она сидит сейчас в декретном отпуске. Естественно, она понимает, ну, материнский инстинкт, ей надо ребенка кормить, ей надо самой как-то там за счет чего-то жить. И она боится как-то куда-то пойти, там даже с подругами погулять, тупо пойти с подругами погулять, понимаете? Выйти на свежий воздух и проветрить свою голову. Это страх. В основном, я думаю, что это все-таки, да, эмоция страха тут срабатывает. Ну, мужчины и манипулируют, но я тут должна поддержать и мужчин, потому что женщины манипулируют не меньше мужчинами. Ну, але ж, якщо навіть це страх, це загалом, вона може вирішити цю проблему? Звичайно. І вона її повинна вирішити, не хтось за неї. Якщо ми вже так кажемо за рівність, піднімаємо питання гендеру, ну так, вона сидить у декреті, їй страшно, що вона буде там і без чоловіка, і без роботи, залишиться одна з дитиною, і вона нічого не робить. Просто є жертвою обставин. Аплодирую, потому что женщина, либо ее это устраивает, либо ее это не устраивает. Ну, точно так же, как и мужчин, мы сейчас так, женщина-мужчина, это относится ко всем.
Если ты сидишь и ничего не делаешь, значит, ты имеешь, вот как говорят психологи, второстепенную выгоду от этого. Значит, ты пассивно, тебя устраивает, что он тебя обеспечивает, да, и ты готова терпеть там психологические унижения и быть зависимой только потому, что ты можешь сидеть дома с ребенком и ничего не делать. Ну так, и скаржитися родичам и подругам набагато легше, ніж щось змінювати, навіть це ж і виходити з зони комфорту так, також. Так, також, ну... Звичайно. Ось така гендерна проблематика. Да. Загалом у нерівності мені не дуже подобається, якщо дехто з прибічників гендерної рівності, до речі, ну, звісно, жінок це більше турбує, тому що вони наголошують, у нас патріархат. Більше саме тут жінки. І вони, коли підіймають питання гендерної рівності, вони думку чоловіків не враховують. В них чоловіки завжди винні в усьому. Ніхто не бере до уваги те ж саме психологічне насилля, про яке ви казали, яке застосовується до чоловіків. Що чоловікам також нелегко. Що, наприклад, чоловік, який полюбляє квіточки, не може бути флористом, тому що на нього там будуть так дивитися. Або модельєром, стилістом. Це також буде вже певне відношення, складаються певні стереотипи щодо роботи, щодо зовнішнього вигляду. І ось таке наше суспільство. Від цього нікуди не підеш, мені здається. На жаль, да. Вот это, знаете, увеличивается феминность мужчин и маскулинность женщин, и мы с вами уже и себя теряем, и границы как-то у нас уже плавятся, и уже вообще мы не понимаем, какому полу, роду и вообще миру мы принадлежим. Опять же, вот самое, наверное, страшное в этих стереотипах, да, которые в нас вложили в детстве, да, и вот которые мы вот так вот, вот следуем и не можем шаг влево, шаг вправо расстрел, не можем повернуться просто в сторону и посмотреть. Ну какая разница? А мне хорошо с этим? Вот самое важное, а мне хорошо? А как я себя чувствую рядом с ним, да? Точка. Если у вас есть вот этот взаимообмен энергии, если у вас есть эта гармония, ну по большому счету, какая разница там, кто чем занимается? Кто-то нюхает цветочки и рисует прекрасные картины, мужчина это или женщина, кто-то прекрасно готовит на кухне. У кого-то получается классно зарабатывать бабки. Ну, почему нет? Лишь бы вам двоим было хорошо. Ну, люди просто розуміють, що суспільство їх може не прийняти такими, да, як вот вони этот, є. Вот этот, опять же, страх, меня не примут таким, какой я есть, я должен измениться для того, чтобы меня полюбили. Опять же, мы возвращаемся к недолюбленности в детстве. Товарищи, любите своих детей. У нас є ще питання від нашої глядачки. Хочеться услышать мнение сьогоднішньої гості по поводу гостєвого брака. Все за і проти такої моделі взаємоотношений між мужчиною і жінкою, но не свободне отношення. Ось так відокремлюють наші глядачі вільні відносини від гостєвого брака. Можете розказати, що ж таке гостєвий брак? Ну, наскільки я розумію, гостєвий брак, да, по більшому счету, там не важно, далеко ви близько живете, да, ви можете жити в сусідніх домах, ну просто зустрічатися періодично для припровождения времени. Как вы будете проводить это время, это уже ваше как бы решение двух взрослых людей. Це немає спільного побуту, да, скажімо, спільного хозяйства, да, там господарства, якогось, да, господарства. Да. І це просто зустрічаєтесь на вихідних, наприклад, да, так. Да, да, або там ввечері, будь-який там будній день, ви про це домовляєтесь, встретились, провели прекрасне время і розбіжались опять на какой-то період. Насколько як ви до цього відноситесь? Як я до цього відношусь? Ну, опять же, я наверное, пофілософствую по поводу того, лишь би двоїм було хорошо, але я хочу сказати, що якщо у глядачки виникає це питання, тобто, якщо вона вже про це говорить, і якщо вона вже про це думає, то я вважаю, що її це турбує питання. Что-то ее в этих отношениях не устраивает. Поэтому... Ну, можливо, не ее, можливо, знакомые, родичи, кто-то... Ну, не знакомые живут же с гостевым браком. Да, ну, они влияют, вы ну, это так, имеете ну, в виду, да? Звісно, да, ж, ви розумієте, це є такий вплив, що ж це за відносини, да, особливо да, люди похилого віку, да, що це за відносини, потрібно там обручка время обов'язково. Ну, до речі, ми немає. Да, вот в наше время и все остальное, опять непринятие человека, ну, по большому счету, если начинают как бы советовать и влазить, то кому какое дело, каким браком я живу, да, это во-первых. Ну, а во-вторых,
глядачці, я би сказала, ну, посоветовала, наверное, просто задуматься, покрутить это в голове и подумать, почему у него возник этот вопрос. То есть, ну, если вот жили-жили, все было хорошо и не турбовало это питание, окей, но вдруг этот вопрос возник, поэтому надо, может быть, надо пересмотреть отношения. Вы вважаете, это такой окремый різновид відносин, чи, можливо, это такой міст між... Таким, ну, якщо навіть сказати, вільні відносини, знаєте, гостьовий брак і звичайний. Чи це можна відокремити все? Ну, понимаете, опять же, может, это какой-то стереотип, но мне так кажется, что брак, слово брак вообще мужчин пугает. Ну, это ответственность. Хорошую вещь браком не назовут. Да, я согласна, что очень большая ответственность, поэтому я понимаю мужчин, потому что, опять же, все от них ждут вот обеспечения семьи, поддержки женщины, и все на их хрупкие плечи вдруг с этим браком ложится, тут еще и ребенок, и все это, и жена родовая горячка, и все остальное. Конечно, это тяжело, конечно, это решение очень серьезное, прежде всего для мужчины, потому что, опять же, тут вот должна защитить мужчин, потому что большинство женщин надеется, ну вот выйду замуж, и он меня будет обеспечивать, и ничего больше делать не надо, понимаете? Поэтому как бы мужчинам в этом смысле тяжелее принять решение. Ну вот тут вот могу сказать, что все-таки гостевой брак, это, наверное, больше ну, скажем так, вот хочется мягче как-то сказать, но скажу уже, как думаю, чтобы не задерживать эфир, безответственность мужчины, то есть мужчина боится, вот, да, наверное, боится на себя взять ответственность. Но если вы живете там какое-то время... Вы думаете, самый человек? Ну, могу сказать, что с ее стороны... Новый человек винен. Нет, не винен, но я думаю, что с ее стороны есть доля ее ответственности, потому что она не поднимает этот вопрос, она не рискует. Почему вы не рискуете? Почему вы не поднимете этот вопрос и не спросите, не поговорите? А тебя устраивает? У меня почему? Вот что-то меня не устраивает. А почему мы не женимся? Давай поженимся, давай попробуем пожить вместе. Почему? Ну, как бы не то, что пожить вместе. Ну да, вы же не живете вместе, получается, вы встречаетесь. Пожить вместе. Ну, допустим, даже не жениться. Какое-то время вот жить, вести общее хозяйство, там, без печати в паспорте, да, почему нет? Но он же даже этого, я так понимаю, ей не предлагает. Ну, так. И она молчит, согласна. Самое питание. И она молчит. Я уже адвокат тут двоих сторон. Да. Що у нас по плану? Так, про шлюбні відносини та родині ми вже також поспілкувалися. Да. Давайте перейдемо більше до випадків гендерної нерівності, гендерної дискримінації. Я дуже хотів би дізнатися про ваші історії, ви про них розповідали, але зараз у нас є невеличка збірка гендерних історій. Жінки діляться своїм таким не дуже веселим досвідом. Давайте ми їх зараз передивимося, вони невеличкі, давайте. І потім вже продовжимо бесіду щодо вашого досвіду з цього питання. Добре. Гендерная история связана с общественной деятельностью. Я занимаюсь очень активно громадским активизмом уже достаточно много лет, поэтому общаюсь с большим количеством и женщин, и мужчин. И однажды, ну, так случилось, что выбрали меня координатором Харьковской области в одной из всеукраинских общественных организаций, и мы ехали вместе в поезде с двумя ребятами. Они до этого момента, ну, тоже руководили Харьковской областью в этой организации. И едем мы, они берут чай и начинают задавать мне вопросы. Ну вот первые вопросы были: «Даша, как твои дела? Почему ты занимаешься общественной деятельностью?» А потом наступил момент, которого я совершенно не ожидала, потому что они начали активно задавать вопросы насчет моей личной жизни. Вот, и комментировать женское дело – это выйти замуж, родить детей, сидеть дома. Ну и то есть прямая цитата была: «Найти себе хорошего мужика и не занимайся глупостями». Ну и я ребят послушала, говорю, ну как-то у меня все в порядке, все хорошо. И это действительно, ну, та сфера деятельности, которая мне приносит удовольствие, да, мне нравится. И я планирую продолжать, говорю, давайте вместе как-то
будемо дружити, роботи. Ну і по факту з одним із них ми стали дуже хорошими друзями і проработали в місті 4 роки. Ну, другий немножко віддалився. Но да, там на даний момент я совершенно довольна тим, чим я займаюся. І работаю з большим количеством і женщин, і мужчин, которые являются профессионалами и профессионалками. И я не чувствую, например, никакой, ну, разницы, да. Ну, я там уловила два таких признака, которые посчитала дискриминирующими по отношению ко мне. Это и по возрасту, и по полу. Ну, там эйджизм тоже был, потому что я была моложе их, да, там на 3-4 года. Ну, и они считали, кто ты здесь такая, ты не сможешь выполнять эти функции, этим заниматься успешно. Ну, и второе, конечно, они не хотели, чтобы девчонка, да, занимала эту позицию. Они считали, что лучше, ну, подобрать, да, кого-то мужского пола. Вот, потому что их аргументация была, с ним легче договориться. Но, ну, то есть я просто так поставила работу, что была всегда открыта для их предложений, для сотрудничества. Ну, и нам удалось достаточно хорошо сработать. Почалася в університеті, я захотіла попрацювати і пішла на першу співбесіду в своєму житті до одного з університетів у місті Харкові на посаду редакторки. Я пройшла тест письмовий, скажімо так, там знаходила помилки, все таке. А потім мене відвели до їхнього головного редактора поговорити. Тоді я ще не дуже знала щось про гендерну рівність, нерівність. І взагалі, як проходять ці співбесіди, він мене почав запитати, де ви живете, як плануєте працювати. Ну, думаю, я там розказала. А потім він каже, ну це ж ви дівчина. Це ж ви скоро завагітнієте і підете в декрет. Я кажу, ні, ну чого ви взяли? Я навчаюся в університеті, мені ніколи там виходити заміж. Вагітніти, і все, щоб я не казала, що я не збираюся виходити ні за кого заміж. Народжувати і все таке, йому це було все одно, тому що він з самого початку був настроєний на те, що я дівчина, і типу, ми тебе брати на роботу не будемо, бо ти дівчина, бо ти колись завагітнієш і підеш в декрет за рахунок цього місця. Изменения в свою работу. Например, в построении детей нет стереотипного заложения того, что сначала должны стоять мальчики, а потом девочки. Это просто действительно стереотипного, ну, это заложено непонятно по какой причине. На данный момент у меня дети в классах стоят все в перемешку, мальчики и девочки, по росту. Это, конечно, сближает детей в свою очередь. Плюс, например, у нас есть кружок по футболу, и у нас участвуют в этом кружке девочки в том числе. У нас нет сейчас четких разделений на команду мальчиков, команду девочек. И мальчишки к этому очень приятно относятся. Они становятся более, скажем так, они уменьшают дистанцию в общении мальчиков и девочек. Я вижу, что действительно пропадает барьер взаимоотношений мальчиков и девочек. Они более попроще относятся к девочке, к мальчикам, мальчики к девочкам, когда это, например, в возрасте 5, 6, 7 класса, когда этот барьер нужно переходить, и мы таким образом его уменьшаем. Это достаточно заметно. Заметно даже стало то, что девчонки хотят играть в команде с мальчишками. И мальчишки это приветствуют. И видно, появляется больше желаний, больше интерес. У меня сейчас планируется мероприятие «Спортивные рекорды гимназии». Я уже думаю над тем, выделять ли отдельно категорию мальчиков, выделять ли отдельно категорию девочек. Но я пока в размышлениях, потому что понимаю, что за один день не изменится все. И все равно мальчишки, как ни крути, физически все равно более развиты.
Но я думаю, что в дальнейшем, если мы над этим будем работать, все-таки мы работаем на перспективу, на будущее, то мы рано или поздно уберем этот барьер. Обидві. А ми тільки що подивилися деякі з гендерних історій. Ну і, наприклад, дуже цікаво було дізнатися, що вишукують дітей по не по зросту, не по віку, а по статі. Хлопчики, окремо дівчинки, окремо. Навіть я вважаю, що і різновиди спорту у них різні. Угу. Ну, наприклад, як буває нормативи, у школах. Нормативи, по-моєму, різні. Я вже давно вчила школу, але нормативи, да, різні. Наприклад, буває у школах, дівчата грають там у якийсь легкий волейбол такий, угу. А хлопчики у футбол. Так, так, да. Так. Угу. Хоча, можливо, хтось з дівчат хоче грати у футбол, а хтось хлопчиків у волейбол. Бачите, також немає вибору вже. Да. Ну, хорошая история, ну как хорошая, интересная, скажем так, по поводу, вот первая девушка говорила там по поводу того, что сразу, ну ты девчонка, тебе надо выйти замуж, что-то оно, чем ты вообще занимаешься, непонятно, какими-то глупостями занимаешься, ну опять же, возвращаемся к знаменитой фразе, где место женщины. Ну, я хочу сказать, что я очень часто тоже сталкивалась вот на работе с такими историями, то есть воспринимали... Это самые ваши особистые истории, да, зараз будут. Да, это самые мои особистые истории. Когда-нибудь я напишу книгу о своих гендерных историях. Вот. К сожалению, мужчина, начальник, скажем так, да, опять же, от которого я завишу, там, который ставит мне задачи, требует, и никто не может проконтролировать, выполнила я хорошо эту задачу или выполнила плохо. И включается, вот тут уже включается даже где-то сексизм, да, и мужчина начинает унижать женщину, причем унижать в профессиональном плане, вы ничего не понимаете, вы ничего не знаете, вы не выполнили мое задание, вы ни в чем не разбираетесь, и начинает как бы в профессиональном плане унижать, оскорблять, но... Все понимают, что на психологическом уровне речь идет совершенно не о профессионализме женщины. И, конечно, это обидно, конечно, это демотивирует, абсолютно демотивирует, не хочется ничего делать. Единственное, что приходится включать внутреннюю мотивацию, и ты понимаешь, ради чего ты это делаешь. Ты не делаешь это ради того, чтобы доказать этому своему начальнику, что ты умная, не просто красивая, а еще и умная, а ради того, что это твой опыт, тебе нравится твоя профессия, и ты кайфуешь от того, что ты делаешь. И вот, кстати, тоже вот, по-моему, девушка сказала, первая была история по поводу эйджизма, тоже вот хочу ее поддержать, потому что, ну, тут уже и мужчины, и женщины. Щодо віку. Щодо віку, да, звичайно, це також проблема, тому що, знаєте, як ходила тоже шутка, по-моєму, по Фейсбуку, где-то в інтернеті, що хотят там... чтобы в 25 лет и концерты на них где-то там в Сибири устраивали, и огромный опыт, и в СММ, и SEO, там, и куча медалей и наград, чтобы у тебя было, и все остальное. Ну, такого в жизни не бывает, понятно. Да, молодые люди, может быть, энергичней, перспективней. Ну, не могу даже сказать, что креативней. Креативность я видела и там, и там. Я с разными возрастами общалась и общаюсь до сих пор. Креативность есть везде. Это уже зависит от личных характеристик человека, от его мозгов и от его, кстати, и опыта. Но люди, там, которым за, да, у них есть опыт, они умеют справляться с разными ситуациями, кто-то выходит вже в стресс. Знаешь, да, как вырешить, да, да, как вырешить. Так, звичайно, и я не понимаю вот этих ограничений, и не понимаю вот этих вот, ну, наверное, это не гендерная нерівність, а какая-то, ну да, эйджизм, наверное. Социальная. Социально, да, певно, да, да. Мене ще цікавить щодо саме ваших історій, прикладів такої гендерної нерівності, дискримінації. Як ви вирішували ці проблеми? Які шляхи ви використовували?
Слушайте, ну иногда вот у меня сейчас будет, как это, исповедь в прямом эфире, друзья, чисто по-женски, несмотря на то, что многие мои знакомые считают меня сильной женщиной, чисто по-женски утыкалась в подушку и плакала, как бы это первая реакция была, да, такая, ну не всегда, конечно, уже с опытом я понимала, ну если человек как бы не может по-другому как бы увлечь женщину, да, а ему надо просто показать свою внутреннюю несостоятельность, и неуверенность в себе и унижая меня, повышать себя таким образом, ну, это его проблема. Это я уже потом поняла с опытом, что это его проблемы. Вот. Как вырешивала все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Ну, это действительно, да, правда. Я становилась сильнее. Естественно, я находила внутренние ресурсы. Я уже четко понимаю сейчас, какие это мои, какие у меня есть и внутренние, и внешние ресурсы. Я просто переключалась, я брала себя в руки. Я же говорю, иногда плакала, потом брала себя в руки и продолжала делать свое дело. И я себе говорила такую вещь: делай, что должно, и будь, что будет. Ну, я понимала, что вот то, что мне предлагал этот человек, этого быть не может ни при каких обстоятельствах, по разным причинам, и по личным, и профессиональным. И ну, я лично считаю, что всегда там какие-то личные отношения на работе, это портит отношения, ну, портит рабочие отношения, если вы там не состоите, например, в браке. Да и, в принципе, и работать с мужем тоже не очень хорошо. Почему? Вот. Ну, тут уже тоже вот идет такое пересечение там личного и профессионального. Потому что навіть вдома вы будете размовлять про работу. Вот, и тут уже потеря всего, потеря всех границ, скажем так. Вот, поэтому, как бы, ну, моя такая рекомендация, может быть, или даже вот судя по тому, что я сказала, я думаю, что я женщинам многим помогу в такой ситуации, просто переключаться, попытаться вот осознавать, что происходит, ни в коем случае не принимать это как личное оскорбление, потому что мужчина таким образом оскорбляет себя. Унижая женщину, мужчина оскорбляет себя, я считаю. Точно так же и наоборот. Если женщина, например, ну, бывает часто... Женщина-начальник, да. Схоже на Римника. Женщина, были у меня и женщины-начальники, это тоже, мама, не горюй. Они тоже унижали, ну, есть же и обратная сторона медали, тоже женщины тоже хотят мужчин, женщинам тоже нравятся мужчины, да. А тут я еще начальник, а он молодой, красивый, симпатичный, сексуальный, а чего же не воспользоваться своим служебным положением? Поэтому для мужчин тоже мой совет подойдет. Ищите внутренние ресурсы, слушайте музыку, смотрите на красоту природы, ходите в музеи и не считайте, что это относится лично к вам эти унижения. Будьте профессионалами, тогда ничего вам не страшно в этой жизни. Дуже класна і позитивна позиція. І тут Остапа повісло. Не завжди у житті, я вважаю, так звісно. Спасибо. Можливо, тому що ще, окрім того, щоб бути і професіоналізм, і гарно працювати, ну, і відносини також важливі. Ми поговорили щодо дискримінації на роботі. Я хочу зачитати, я в мене є... Я вас спросив, що за книжечку у вас? Цю літературу я отримав після проходження курсу, якраз проходив рік тому дистанційний курс по якраз гендерному питанню. А я думаю, рівності. Звідки ви так гарно в цій темі, ну, темою володієте? Я вже трошки підзабув, але щось допам'ятаю. Угу. І ось тут є відокремлена тема, це саме стосується... Продаж і передача людини. Мається на увазі така страшна річ, як сексуальне рабство. Угу. Здебільшого від нього потерпають саме жінки. Угу. Але чоловіки потерпають також, їх просто, ну, скажімо так, у робоче рабство беруть, коли людина їде кудись працювати, в неї забирають документи, і людина працює, і невідомо, чи повернеться вона загалом додому, чи залишиться жива. Да. Також це стосується в більшості і жінок. Ось я хочу зачитати дві з історії. Нас привезли в кафе. Це було невелике кафе з подіумом. У залі за столиками сиділи чоловіки. Нам пояснили, що це наші потенційні роботодавці. Лише коли нам наказали роздягнутися, ми зрозуміли, про яку роботу йде мова. Увімкнули музику і нас змусили танцювати. Роботодавці сиділи в залі і дивилися, як ми танцюємо. Час від часу вони показували пальцем на різних дівчат. Дівчат підводили до них, і вони їх мацали. Розглядали зуби, як рабів чи коней. Після огляду називали суму, яку вони готові заплатити. Ой, ну це жутко. Це жутко. І
У меня просто сердце сжимается, конечно, от таких историй. Не будет от меня совета, что с этим делать. И, ну, единственное, что могу сказать, что, девочки, просто думайте, перепроверяйте, не знаю, документы, уточняйте, советуйте со своими родными и близкими. Не принимайте решения сами. Ну, не принимайте решения сами, потому что это очень рискованно. Это в первую очередь ваша жизнь. Так, навіть якщо, скажімо так, сильна людина потрапить у такий полон, ну, да, невідомо, нам... дуже багато таких є і випадків, коли пропадають люди, це тема зовсім для іншого ефіру, угу. Просто хотілося зазначити, що це також є, і як ми дізналися з цієї історії, там чоловіки були глядачами, угу. Саме, а дівчата, молоді дівчата, угу. які приїхали шукати роботу, вони вже стали жертвами. Так само і чоловіки, які також беруть їх на різні роботи. В робочі рабство попадають. Так. Угу. Ми також ушли в ну, якусь таку тему. Ну, це також реалії, так, я потрібно согласна, це зазначати, да. Особливо зараз. Напомінати лишній раз, да. Особливо зараз, коли справжні заробітчанські буми, дуже угу, багато угу. людей їдуть працювати за кордон, не знаючи, де саме вони будуть угу, працювати. Угу. Я чув і про такі випадки, що наші кременчужани так потрапляли, навіть... Ну, є то Везде, зовсім да, не весело. Угу. Так, потрібно просто про це знати. Знання да. – це сила в будь-якому разі. Да, якщо да. знаєш, ти вже трішечки я замислюєшся. Я погоджуюсь. Так, давайте перейдемо уже наприкінці, закінчиться в наш час, але хотілося б... Ой, так быстро. О, вибачте, ще запитання від наших глядачів, саме до вас. А може й до мене, тут не вказано. Як ви відноситесь к феміністкам? А я к ним не отношусь. Я люблю мужчин. Ну да, я поняла, о чем речь. Это я уже так придираюсь к словам. Ну, я не знаю, женщинам, наверное, важно, феминисткам, наверное, важно доказать свою независимость, хотя, опять же, я не понимаю, зачем, если ты себя чувствуешь независимой, зачем кому-то что-то доказывать? Доводу, да, ну так. Зачем мне доказывать, что я женщина, уступите мне, ну, я чувствую себя женщиной, ну, мне этого достаточно, да, ну, зачем мне брать мужчину за волосы, вставай, я женщина, уступи мне место. О чем мы говорим? Жінка повинна, не повинна, може це робити більш тактично, та стратегічно. Навіть якщо жінка може бути головною у родині, чоловік може про це навіть не здогадуватися. Во-первых. А во-вторых, іноді жінкам просто треба привлечь внимание таким образом. Это тоже для мене как образ, возможность привлечь внимание. Як для піару, так ви маєте да? на увазі. Да. Як ви думаєте, чи можливо такий розголос набув саме фемінізм, тому що можливо, цих жінок в них якісь психологічні проблеми саме у відносинами з чоловіками. Так, я не маю на увазі саме сексуальні відносини. Як ви казали, це жінки, які виростали в неповних сім'ях, так само і чоловіки. Це якийсь менімізм. Менімізм. Возможно, я не могу сейчас утверждать ничего, потому что я не исследовала эту тему, скажем так. Но вот вы меня зацепили, честно говоря, мне уже стало интересно. Я поковыряюсь в информации и попробую вот проследить там самых ярых феминисток, ну не знаю, наверное, это Клара Цеткин из истоки оттуда. Вот. Но я хочу праздновать 8 марта, мне нравится этот праздник. Вот. Поэтому я поисследую эту тему, и в следующий раз, если пригласите, приду подготовленной. Добре. Давайте тепер ми трішки поговоримо саме про фемінітиви в українській мові. Боже, що це таке? А ну просвітіть мене. Це іменники жіночого роду, які позначають осіб жіночої статі. Так. У оновленому 11-томному словнику української мови mm-hmm. їх існує майже 800. Ось у мене прикладені у цьому збірнику декілька. Пропоную подивитися, зачитати деякі одразу у прямому ефірі і сказати, чи згодні ви з таким використанням, mm-hmm. чи не вважаєте ви, що це якось... псує трішечку нашу милозвучну українську мову. Ну, смотри, это акушерка, я це чула по ушам угу. не реже, да. Вот сейчас ещё акторка також абсолютно нормально. Ну, саме для наших глядачів я поясню, саме йде мова про рід занять і професії. Угу. Чоловік, який є актором, так угу. жінка, яка займається. Вот тут різанула: доярка і дояр.
От що там мене є? Доярка. Да, дояр. Ага. Мене більше звучить дояр. Чоловік дояр. Да, от як-то цікаво. Ну, напевно, це стереотип, тому що доярка. Тому що незвично, да, тому що незвично, тому і ріже саме то. І що, знаєте, от де-то я от буквально вчора теж просматривала інформацію, де-то слышала член і членкиня. Членкиня. От це теж мене резануло, розумієте? Ну, не знаю. Так. Я не знаю. Я думаю, що ми будемо дуже довго к этому всьому привикати і перестраюватися. Это як вот с этой декоммунизацией улиц, понимаете? Потому что я киевлянка коренная и выросла на вот этих старых названиях метро, и меня до сих пор вот называют это Петровка и все, и хоть ты тресни, понимаешь? И ну, главное, что меня все понимают, куда мне надо. Ну, вот це також важно. Діло звички. Так. Да. І, ну, я думаю, що це також діло звички, але мені здається, дуже довго ми будемо до цього йти. Хай для початку більше людей українську мову вже вивчать, особливо які да. так при владі, якщо вже да. знову трішки відійти від теми. Да. Так, ну і я можу сказати, що наш час вже спливає. Давайте да, якось ми резюме. Резюме. Я, наверное, просто пожелаю нашим зрителям. Во-первых, хочу поблагодарить всех, кто нас смотрел. Надеюсь, было интересно. Будет, конечно, очень приятно услышать ваши отзывы, пожелания, замечания, критику. Все принимается абсолютно. Пожалуйста, пишите на мою страничку, на страничку Кременчуцких новин, на YouTube. Все примется и учтется. И пожелать, наверное, нам всем, и мужчинам, и женщинам, быть более... как это, терпимее, да, наверное, терпимее друг другу, перестать насмехаться над половыми какими-то вещами, да, там, ты не такой, каким мы тебя ожидаем, каким мы хотим тебя увидеть, да, или ты там смешная и глупая только потому, что ты женщина. Давайте будем терпимее друг другу, давайте будем любить друг другу. Любовь спасет мир, вы это знаете лучше, чем я. И давайте строить гармоничные отношения и сотрудничать. Ну так і жити під таким гаслом. Ми різні, але ми рівні все ж таки. Так? Да. Добре, ми дякуємо, друзі, за те, що дивилися наш прямий ефір. Я нагадую, у нас у гостях Лариса Дроздова, медіаексперт. Спасибо. Мене звати Антон Спасибо. Воробйов. Ви дивилися Кременчуцькі новини і прямий ефір, присвячений проблемам гендерної нерівності в Україні. Тож, гарного всім дня, ще побачимось.